Корпорація Kia Motors презентує на франкфуртському автосалоні європейську версію оновленої моделі Optima. Головні зовнішні відмінності моделі від американської версії у бамперах, інакшій оптиці та нових легкосплавних дисках. Четверте покоління корейського седана трохи довше, вище і ширше попередника. Це дозволило збільшити простір для пасажирів і обсяг багажного відділення до 510 літрів. Коли ми говоримо про модель Optima, ми зауважуємо, що це дійсно важливий для нас продукт. Глобально це чудовий успіх для нас у Сполучених Штатах. І завдяки тому, що ми міжнародна компанія, це перспективи для нової моделі в Європі. І це чудово. Тут ми презентуємо версію седан із дизельним мотором об'ємом 1,7 літрів, потужністю 141 кінську силу. Працює вона із нашою новою семиступеневою трансмісією із двома щепленнями. Європейська версія Kia Optima дещо відрізняється від американської, представленої трохи раніше дизайном бамперів, облицюванням радіаторної решітки та оптикою. У порівнянні з попереднім поколінням автомобіль виріс за розмірами, що позитивно позначилося на комфорті в салоні та збільшенню об'єма багажного відсіку до 510 літрів. Крім традиційної версії седан, пізніше модель з'явиться у кузові універсал. Разом із нашими новими розробками силових агрегатів, головним чином гібридних технологій, ми плануємо презентувати пізніше версію кузова «Універсал» для «Оптіми». Так само і Optima GT, оснащену дволітровим мотором Turbo GDI. Ми справді віримо, що займемо чудові позиції в цьому сегменті завдяки новим моделям і матимемо в Європі чималий успіх. За даними автовиробника, версія Optima GT від звичайної Optima відрізнятиметься дволітровим турбомотором потужністю 245 кінських сил, що в поєднанні із шестиступінчатою автоматичною коробкою передач розганятиме машину з нуля до сотні швидше, ніж за 7,5 секунд. Максимальна швидкість обмежена електронікою на позначці 240 км на годину. Крім того, нове покоління зарядженого седана буде оснащено переналаштованим електропідсилювачем керма і адаптивною підвіскою з електронно керованими амортизаторами. Старт продажу нової Kia Optima в Україні в офіційній дилерській мережі Falconauto очікується на початку 2016 року.